Будь ласка, зараз Віктор Галасюк, Комітет з питань промислової політики. Вам слово. Дякую. Шановні колеги, Офіс віце-прем'єра з питань європейської і євроатлантичної інтеграції хвалиться тим, що, цитую, «з нашого зерна печуть хліб у 5 країнах ЄС». От доти, доки ми будемо пишатися експортом сировини в інші країни, до тих пір ми будемо ставати все біднішими в порівнянні з нашими країнами-сусідами, в тому числі з Євросоюзом. За кордон треба експортувати не зерно, не ліс-кругляк, не металобрухт, а готову продукцію переробки з цього. Бо готова продукція завжди коштує в рази, а то й в десятки разів дорожче, ніж сировина. Коли ми експортуємо за кордон сировину, це значить, що слідом за цією сировиною їдуть заробітчани, українці, які змушені руйнувати свої родини, щоб копійчину заробити чи то в Євросоюзі, чи то в інших наших країнах-сусідах. Тому треба сьогодні кардинально міняти економічний курс і приймати закони, які будуть сприяти розвитку інвестицій, промисловості, високотехнологічного експорту. Тому я пропоную, щоб на наступному сесійному тижні парламенту розглянути ключові промислові законопроекти, які дозволять докорінно змінити правила гри, відкрити Україну для розвитку промисловості, економіки і підприємництва. Це законопроект 6671 про безкоштовне приєднання до інженерних мереж за досвідом США і Ізраїля. Це пакет законопроектів про індустріальні парки, стимули для нових виробництв і науково-дослідних центрів в Україні. Це законопроект «Купуй українське, плати українцям», який зараз готується до другого читання і є фундаментальним для вирішення завдання розумного імпортозаміщення і зміцнення курсу гривні. А на цей тиждень я пропоную підняти в пріоритеті законопроект 5495, який стоїть наприкінці на четвер, підняти в пріоритеті законопроект 7205 про особливості виконання загальнодержавної цільової науково-технічної космічної... 30 секунд завершити. Тільки наша країна є унікальною космічною авіаційною державою, ми маємо зробити все, щоб зберегти і посилити цей статус, а не пишатися експортом зерна чи іншої сировини, який робить нас тільки біднішими. Пропоную додати на цей тиждень законопроект 6378 про реструктуризацію заборгованості держпідприємства «Харківський авіаційне виробниче підприємство», а також підняти в пріоритеті законопроект про установу бізнес-омбудсмена для реального захисту українських підприємств. Дякую, шановний колега.